Ну і Росія, переходимо до іншої теми, зупинила постачання газу до Європи через Північний потік-1. Про це повідомляють російські медіа. Причиною назвали плановий технічний ремонт. Газопровід буде перекрито на 10 днів з 11 до 21 липня. Таким чином, єдиним маршрутом постачання газу в Європу на цей період залишається газотранспортна система України. Однак в Європі побоюються, що через війну Росія під приводом ремонту повністю зупинить постачання газу. І Москва може перетворити технічне обслуговування трубопроводу в довгострокове політичне.